Я трошки представлю себе, мене звати Анастасія Широка, я працюю на кафедрі психології і психотерапії. Власне, цю лекцію ми робимо від нашої кафедри, бо до нас приїхав дуже цікавий гість, з яким ми вирішили зробити публічний захід. Це Том Холмс. Він є психотерапевтом в такому дуже цікавому напрямку внутрішньосімейних систем, який наразі не є представлений в Україні, тому вам може бути цікаво. Я так собі уявляю, що тут присутні люди, вам можуть бути цікаво або внутрішньосімейні системи, як напрямок психотерапії і в той спосіб, в який він пропонує допомогу, або, власне, поєднання духовності, бо Том, він не просто, він є не зовсім типовим IFS-терапевтом, скажімо так, який працює лише там за протоколами, як передбачає той напрямок психотерапії. Він, власне, той, кому вдається дуже гнучко поєднувати різні духовні практики з психотерапією. І власне, ми попросили підготувати нам таку лекцію, бо коли він був, він і є професором в університеті Мічигану, але вже на пенсії. Відповідно, коли він працював в університеті, це була основна сфера його зацікавленості. І тому я думаю, що ми не можемо стільки багато всього вмістити в 1 годину презентації, але ми точно залишимо час на ваші запитання і відповіді. І якщо у вас будуть запитання більш які б більше потребували уточнення, то у вас буде така можливість. І ми сподіваємося сьогодні на цікаву дискусію. І що після сьогоднішньої лекції ви дізнаєтесь щось нове і цікаве. So, Tom, оскільки в нас різна аудиторія, ми будемо працювати з перекладом. Так? Том буде говорити, я буду перекладати. Такий план на сьогодні. Добре, тоді будемо починати. Окей? Том? Okay. Yes. I thought I was on, but I'm not on. Let's see. Okay, I'm on now. All right. Oops. Get this all to work. So thank you, Anastasia, and thank you for all you've done to help bring me here. You're essential for that, and for Tanya for taking care of me while I'm here. I haven't spoken with translation for about a year, so I hope I can stop when I need to stop. Том більше року вже не працював з перекладом, тому нам треба синхронізуватися трошки перший час. So I began my training in psychology 55 years ago. Я почав вивчення психології, психотерапії 55 років тому. So I have several master's degrees and a doctorate in psychology. І тому я маю кілька ступенів магістра і ступінь доктора психології. I've worked in a wide range of mental health services over those 50 years. І за ті 50 років я працював в дуже різних сервісах ментального здоров'я. And I've been teaching psychotherapists for almost 40 years. Більше 40 років, майже 40 років я вже є навчаючим терапевтом для терапевтів. Hopefully that doesn't mean that I'm old-fashioned, because I try to stay also on the edge of things. Я сподіваюся, що я не став від того дуже старомодним, я весь час намагаюся вивчати і щось нове. Okay. So I want to I was really happy to have the opportunity to talk about the integration of spirituality and psychotherapy. Дуже ціную ті можливості, коли я можу говорити про інтеграцію духовності і психотерапії. In fact, I was very lucky in that my very first psychology class, or my first classes in psychology were in 1967 as a first-year student. В 1967 році я відвідав свій перший клас психології, це було дуже давно, але мені дуже пощастило. And they were taught by humanistic psychology, taught by a theologian. Бо його нам викладав професор, який був представником гуманістичного напрямку психології і так само теології. So in the 60s in the United States, there was a lot of experimentation in education. Бо в 60-ті роки у Сполучених Штатах Америки було дуже багато експериментів у освіті. So I had the chance to have
discussions of Jung and Rogers and Maslow at the same time that I was studying Calvin and Schleiermacher and other theologians. І я мав дуже унікальну можливість вивчати класичні роботи як психологів того часу, таких як Маслоу, Роджерс, Юнг, так само і великих теологів того часу. And some modern theologians, Sam Keen was important at that time. І роботи Сема Кіма так само були дуже важливі в той час. But actually, that time also marked the time when I left my active participation in the church, the Christian Але це так church. само був той час, коли я перестав бути активно відвідувати християнську церкву. And I'll talk a little more later how I came back to the spiritual path. Але далі в мене був довгий шлях, на якому я повернувся до віри, і я вам спробую трошки розповісти про нього. So first I want to give a little bit of context about the way teaching spirituality and religion is become increasingly present in the United States. Спочатку я би вам хотіла змалювати трошки контексту, наскільки духовність і релігія присутня загалом у світі в Сполучених Штатах Америки. So in 1992, this is medical schools. Тут на слайді ви бачите статистику по медичних школах. And only 3 out of 122 had anything in their curriculum about І на religion or 1992 рік ви бачите, що лише 3 зі 122 різних університетів медичних мали в розкладі якісь курси, пов'язані з духовністю. So 8 years later, already more than half of the schools that were sampled Але вже за 8 років, на 2000-ні роки, ви бачите, наскільки зросла кількість тих курсів. So this was a time when that was more and more welcome in a wide range of curriculum. І далі ми бачимо, що ті курси привертають все більше і більше уваги серед слухачів і студентів університетів. We can see a similar thing was happening in the psychological literature. І ту саму тенденцію ми спостерігаємо і в психологічній літературі. So in 1980-82, there were 0 using the word spirituality. То якщо гуглити наукові публікації, наприклад, між 80 і 82 роками, то ви побачите, що 0 з них присвячено безпосередньо темі духовності. And there were 100 using the Близько term 100 religion. використовували досліджень, які десь використовували назви поняття релігії. And by the year 2000, so 20 years later, now over 1,000 articles were either mentioning spirituality or religion. Але вже за 20 років, в 2000-х роках, ви бачите, що майже 1000 публікацій, які звертають увагу на духовний, власне, аспект психічного здоров'я. The curve only went up faster from there. На цьому слайді представлена загалом динаміка вже в подальших роках після 2000-го, і ви бачите, що ця динаміка, в принципі, зростає з кожним роком. So, I think I have on the next slide, Harold Koenig is a good person to search if you want to find out a Якщо ви lot. хочете більше дізнатися про зв'язок ментального здоров'я і духовності, то я би вам порадив такого автора, як Harold Koenig. Це одна з його статей, яка представлена, яку можна знайти в Google Scholar. So if you search those keywords and his name and maybe NIH, you'll get high quality articles related to this. І це, власне, буде така з наукової точки зору якісна стаття про зв'язок релігійності, духовності та здоров'я. You'll notice in there was a differentiation between spirituality and religion. Напевно, ви помітили, що ми розрізняємо між духовністю та релігійністю. So I want to share how I see the difference between those two Я things. хотів трошки розказати, як я бачу відмінність між цими поняттями. So the word spirituality comes from the Latin word spiritus. Поняття духовності, воно походить від латинського терміну spiritus, дух.
and which actually means breath. Що означає подих. And some of the translations you'll see in the Oxford English Dictionary would be the breath of life. Іноді так само можна зустріти переклад як подих життя. And for me, spirituality means that which helps people to come alive. І для мене духовність – це те, що допомагає людині стати живою або ожити. Now, Hildegard of Bingen, who was a 12th century woman mystic, Hildegard of Bingen, a German mystic from the 12th century. Один німецький автор з 12 століття. She talked about Christ as the greening power. Це she. Вона говорила мисткиня. Вона говорила про talk about of spiritual that Christus was the greening power. Що Ісус Христос є тою силою. Verdancy in the Latin, so make things become green. Яка наповнює все життям і робить природу такою, що вона оживає, стає зеленою. So bringing things to life. Те, що оживляє. And it's also that's found very much in the symbolism of Easter. І цей символізм ми бачимо у нашому святкуванні Пасхи. Religion comes from the Latin religere. Натомість слово релігія, воно походить від латинського ligere, which one of the meanings is to come together. Що означає в перекладі збиратися разом. And one of the early meanings also was to commit oneself to some doctrine, some set of beliefs. А так само посвячувати себе певним віруванням, певній системі вірувань. So for me, spirituality, if we imagine our spiritual life as a candle. І для мене, якщо ми духовне життя уявимо себе як свічку, the flame is the spirit. То спалах тої свічки, вогонь, власне, і буде духом. And religion is the glass around it. А релігія – це швидше як стакан, який як склянка, в якій ця свічка знаходиться, яка створює форму, в якій можна перебувати тій свічці. That keeps the wind of life from blowing out the flame. І власне, вона створює той захист, який дозволяє вітру не задути свічку. So, so I just wanted to give that sense of how. So one of my objectives as a therapist is to help people to find their source of spirituality. І те, що я роблю як психотерапевт, я намагаюся людям допомогти знайти їхню власну духовність. And that could be in a religious container, or it could be without a formal religious container. І ця духовність, вона може бути у якомусь контейнері релігії або не бути в цьому контейнері. So I want to share an experience that I had during my doctoral practicum. Я б хотів зараз поділитися своїм досвідом, який пережив, коли робив свою докторську дисертацію. I was working in a community mental health center in Michigan, where I'm from. На той час я працював в медичному центрі громадського здоров'я в Мічигані. And I had a number of clients who were struggling with not only mental health issues, but religious and spiritual issues. І в мене була частина клієнтів, які переживали проблеми не лише з проблемами ментального здоров'я, але і з духовністю. And I really had no idea how to deal with that. Я зовсім тоді не мав ідей, що мені з цим робити. So, and then you have to know too, when we saw that 1980, that's when I was doing this. Якщо ми повернемося в ту статистику, яку вам показував, це відбулося в 80-ті роки, це частково пояснює, чому я не знав, що з цим робити. So there was not so much literature, and it certainly was not part of my university education in any of my Тому що було недостатньо літератури на ту тему, і точно це не входило в мою освіту, в мою підготовку як психолога.
So somehow, even in this small city where I was, there was a flyer announcing a workshop on spirituality and counseling. І в тому місті, в якому я проживав, я знайшов флаєр, на якому було оголошення про духовність у практиці консультування. And it was from a teacher who was coming from a universalist religion. І той тренінг проводив вчитель, який був представником релігії універсалізму. Universalist. Seeing all religions as possible paths. Тобто це така людина, яка розглядала, що будь-яка релігія, яка є у світі, вона може бути тим шляхом до духовності людини. And that fit particularly well, I thought, as psychologist, because I wasn't going to be giving my religion to the people who were coming Мені to як me. психолог, який працював з людьми з різними віруваннями, ця ідея дуже імпонувала, бо я не хотів нав'язувати людині свою віру, а швидше йти за розумінням її. But I could help them find their way in their own belief system. І через, власне, систему вірувань людини допомогти їй знайти шлях до духовності. And I came back from this 5-day of workshop. Я пам'ятаю, як я повернувся після 5-денного воркшопу тоді. And I was very enthusiastic about helping my clients to do this. Я був сповнений ентузіазмом допомагати моїм клієнтам шукати духовність. And I was working with one woman who had a severe depression that was not responding to treatment for years and years. І в мене тоді була одна клієнтка, жінка з дуже важкою депресією, якій не допомагали роками ніякі інтервенції, які ми їй пропонували. And she also had a very visible skin disease. І так само в неї був дуже помітна хвороба шкіри. And when I began to ask her questions that would help her talk more about her religion, І коли я почав їй задавати різні питання, щоб вона про себе розповіла з точки зору своєї релігії, it turns out that she was a very deep believing Catholic. То виявилося, що вона була дуже глибоко віруючою католичкою. But she had been sexually abused by her priest. Але пережила так само сексуальне насилля з боку священника. And this had cut her off from her religion, which Для неї це був той поворотний момент, коли вона відмовилась від релігії. Which would also be her source of healing. Бо для неї релігія до того моменту була дуже серйозним джерелом зцілення, поки цього не сталося. So together with her, I don't know how I got this idea. Я не знаю, як мені прийшла ця думка в голову. I began looking for a saint that might help her. Але я в розмові з нею почав шукати святого, який би їй допоміг відкрити знову це цілюще джерело. And it turns out there's a Saint Dymphna. І виявилося, в розмові прозвучало, що є такий святий Димфна, who was a saint that was serving people both with mental health issues, but also women who had been sexually abused. І цей святий, власне, допомагав людям з проблемами ментального здоров'я, а так само людям, які зазнавали сексуальне скривдження. And so after we found that relationship and she responded to this saint, І коли ми знайшли історію того святого, то вона дуже відгукнулася на ту she історію. began praying to the saint. І вона почала молитися тому святому. And in 3 or 4 weeks, her skin disease was gone. За 3-4 тижні ми спостерігали, що її хвороба шкіри пройшла. Her depression was gone. Її депресія почала зцілюватися. And I thought, what was that? Я подумав тоді, що це. I had been doing psychotherapy for a long time and I'd never seen anything like that. Я вже до того часу багато років практикував психотерапію, але ніколи не бачив цього. So I said, I need to learn more about how spirituality can be a resource in the psychological healing process. Власне, тоді я подумав, що треба більше дізнатися, як можна поєднувати духовність і психотерапію. So this was in early 1980 and I began to do reading and Jung and other people who were trying to integrate spirituality and psychology. І це було в 80-х роках.
І після того я почав багато читати літератури, зокрема праці Юнга, який так само намагався десь поєднати духовність з психотерапією. But most of it was on kind of an intellectual level. Але це більше стосувалося такого інтелектуального рівня. And actually it wasn't until I discovered this model of internal family systems therapy. І, власне, ніяких таких особливих інсайтів не відбувалося зі мною, хоча я багато вивчав і читав, до того моменту, поки я не відкрив для себе психотерапію внутрішніх систем. And began to work with clients in this model. І почав, власне, працювати з клієнтами в цій моделі психотерапії. That the two things naturally came together. І це, власне, в той був момент, коли ці дві речі, вони нарешті в природній спосіб поєдналися. So in addition to the passion of spirituality and psychotherapy, І до моєї пристрасті до духовності і до психотерапії, I have been spending the last 30 years sharing about this model of IFS or parts work. Додалася ще моя пристрасть до IFS, власне, якою я ділюся останні 30 років. Okay. So that means for a little while here, I'm just going to give you my standard introduction to internal family systems therapy. І от на цьому кроці я би вам хотів своє таке стандартне представлення психотерапії внутрішніх систем запропонувати. And at the beginning, there's a little tiny integration with spiritual stuff. І на початку ви побачите зовсім трошки інтеграції з духовністю. And at the end, I'll try and show you the deeper integration. І трошки глибшу інтеграцію я вам спробую показати десь наприкінці презентації. Oh, I'm going to just go right past those. All right. So this is the internal family systems model. Отже, це одна з перших робіт Річарда Шварца, власне, автора психотерапії внутрішніх систем, внутрішньосімейних систем. I might go back to the other ones later, but I'm concerned about time. Я ще можу повернутися до цього, але я переживаю за час, тому я буду далі. So I had the luck of being able to train directly with Richard Schwartz Я because думаю, що мені в житті дуже пощастило, бо мене безпосередньо, я був учнем Річарда Шварца, я проходив в нього тренінг. I only lived a few hours from Chicago and he was just beginning to teach people this work. Бо на той час він збирав групу ентузіастів, які би хотіли повчитися в нього, і мені пощастило жити за кілька годин від Чикаго, і я міг долучатися до тих груп. For a long time, this model only slowly became known to people. І те, що ми знаємо про розвиток того підходу, він дуже повільно знаходив свою нішу у психотерапії. In recent years, partly because of a number of research studies at Harvard University, І лише за останні роки, частково завдячуючи масштабним дослідженням з Гарварду, it became more and more well known. Ця модель стає чим далі, тим більш відомою. As an effective evidence-based Власне, як psychotherapy. ефективна, науково-доказовий спосіб психотерапії. And in the last 3 or 4 years, it's just exploded. Але останні 3-4 роки ми просто вибух інтересу спостерігаємо. So right now, a year and a half ago, there were 9,000 people waiting to get into the training. Ще 1,5 роки тому 9 тисяч людей були тільки у списку очікування на тренінг. And they've been trying to meet that demand. Now there's only 7,000 people waiting to get in. Sorry? 7,000 are still in line for the І на training. сьогоднішній момент досі 7 тисяч людей перебувають в очікуванні. And they have a lottery and let the people in through the lottery. Там відбувається лотерея, щоб відібрати тих щасливчиків, які зможуть навчатися цій моделі. But one of the questions I had for the workshop was, Бо один з запитань, які мені задали в Google формі при реєстрації на воркшоп, is how could I get that training in як Ukraine? можна такий тренінг пройти в Україні. And actually we are working at trying to offer, not me, but the IFS Institute, Наскільки мені відомо, то інститут IFS, власне, розпрацьовує ідею представлення того методу, як навчального методу в Україні. is hoping to be able to offer that training in 2025. І така можливість планується приблизно на 2025 рік.
there would be a very special training created only for Ukraine. Власне, такий спеціальний тренінг створений для фахівців з України. And they have been supporting, we have been working with, maybe if you already mentioned it, we've been working with a group of psychologists from Ukraine. Від початку війни в Україні IFS-спільнота звернулася до Української асоціації психологів за пропозицією проводити групу підтримки та психологів з України, які, власне, працюють в Україні з наслідками війни або за кордоном, з переміщеними особами. І цей проект триває вже майже рік. І тому був один з тих психотерапевтів, які до нього долучилися. So, but I have retired from doing training because I really wanted to focus on the spirituality and Але на psychotherapy. сьогоднішній момент я вже я не є навчаючим тренером, бо я більше хочу зосередити свої сили, власне, на розробці ідеї духовності і психотерапії, і я, власне, в цьому більше проводжу тренінги. But I still enjoy giving the introductory lectures, so I'll do Але that мені now. досі подобається читати вступні лекції, тому я це роблю зараз. This is a book that I've written together with my wife, А це книжка, яку я написав разом зі своєю жінкою. and it's been very popular and well Вона стала received. раптом дуже популярною в світі. So, Вона продана мільйонним тиражем. І один з секрет успіхів тої книжки, власне, що там багато картинок. Ну, це одна з них, насправді. І тут навіть, бачите, ілюстровано Шерон Екштейн, тобто це як великий внесок в цю книгу. one of the things that I found early on, it was difficult to talk about this internal systems model only using words. Бо що я помітив ще на самому початку, коли давав лекції про IFS, дуже важко пояснити IFS лише на пальцях словами. So I said, well, you just have to experience it, then you'll understand. Зрештою, всі мої намагання пояснити закінчувалися тим, що ви маєте це попробувати, тоді ви зрозумієте. But then I found that if I used pictures, people understood Але pretty раптом я зрозумів, що якщо я використовую картинки, то люди набагато швидше лапають, що я їм хочу пояснити. And one of the tasks, this model is called parts work, so we deal with the different aspects or sub-personalities Власне, that each ця of us модель have. внутрішньосімейних систем, вона часто використовує такі слова, як робота з частками, бо ми розглядаємо внутрішній світ людини як такий, який складається з різних частин досвіду. So one of the assignments that my students had to do was to make a map with pictures of their inner parts. Завдання, які я часто даю своїм студентам, зробити карту свого внутрішнього світу, з того, з яких часток цей світ може складатися. And Sharon, it turns out, was a professional artist, and Шерон була однією з учасниць такого воркшопу мого, і вона виявилася професійною художницею. so all of the art in the book and in this PowerPoint. І вона, власне, почала дуже професійні зображення створювати таких внутрішніх часток своїх, і далі вона продовжила ту роботу, і, власне, її роботи склали таку візуальну складову цієї книжки. So, І ця книжка в нас буде в центрі Шептицького, тому нам подарував кілька примірників. So at the same time that I began to study the internal family systems, I started studying Buddhist psychology. І в той час, коли я зацікавився психотерапією внутрішніх сімейних систем, я також почав вивчати буддистську психологію. Okay. And so, in Buddhist psychology, already 2,000 years ago, they understood about the unconscious. І буддистська психологія, вона датується вже більше 2000 років, і вона описує досить багато рівнів свідомості, які є у людини. So they called this unconscious area the store consciousness. І вони ось цю ділянку під рискою називають ділянкою збереження свідомості, якихось змістів свідомості, які не є зараз усвідомлені, але які зберігаються певний час. Where all of the different potential mental formations were stored in seed form. Власне, всі потенційні ментальні стани людини, в яких людина може перебувати, наче в такому зародку перебувають там. And these seeds were shaped by our genetic history. І, власне, ці такі
зародки наших ментальних станів, вони залежать як наших генетичних якихось задатків, our cultural history, our нашої family history. культурної історії, історії нашої сім'ї. All of those things fit in. Look, back. Okay. So what they said was that when certain conditions are happening internally and externally, і тоді, про що говорила буддистська психологія, що коли стаються якісь умови, зовнішні або внутрішні, some particular state of mind якийсь конкретний психічний стан will arise into the top everyday consciousness, актуалізується, власне, у нашій свідомості. which the Buddhist teacher called the living room of your consciousness. І буддистські психологи використовують такий термін, як кімната вітальня свідомості, що і тепер у вашій вітальній свідомості з'являється якийсь стан. So right now you're in a seminar. Щоб навести якийсь приклад, зараз ви всі перебуваєте на моїй лекції. And if you're not too tired at the end of the day, І якщо ви не надто втомлені наприкінці дня, it's possible that you have a part of you in your living room that looks like this. ймовірно, що зараз у вітальні вашої свідомості перебуває якась така частка, яка приблизно так виглядає. So a part of you that's interested in learning. Така, яка зацікавлена у тому, щоб вивчити щось нове сьогодні. It's also possible that you have another part in you that's a scientific Так part. само ймовірно, що в цій вітальній свідомості перебуває і інша частка, така більшого науковця. And this part might be going, well, I'm glad to hear it's evidence-based. І ця частка може так казати, я рад почути, що цей метод має наукові докази. I was worried about that. Бо я дуже переживав, що це науково підтверджений метод. So my understanding of these different parts or ego states or mental formations І моє розуміння цих різних его-станів або ментальних станів, або утворень его, is that they are a very elaborate biopsychosocial software program. Що вони всі вкорінені в нашому психосоціально-культурному устаткуванні. And the task of this software is to give us the state of mind І, власне, задача того устаткування нашого внутрішнього, that we need to cope with our internal needs and the external що нам situation. потрібно максимально в адаптивний спосіб пристосовуватися як до внутрішнього стану нашого організму, так і до вимог середовища. So, to be in a seminar, it's useful if you can get this part of you in Тому, якщо ви на лекції, то очевидно, що це дуже добре, якщо актуалізується це корисно, якщо актуалізується, власне, такий стан. And it's useful if you can have your analytical part Так around. само, якщо ваша якась частка аналітика піднімається, це так само добре в такій ситуації. But you might also have a part that's a bit skeptical and goes, oh, these crazy Americans. Але може підніматися в цей час і частка дуже критична, яка думає, ще одні якісь шалені американці приїхали, щось тут розказують. And it's also useful to have our skeptic around. І насправді це теж час від часу включати скептика дуже корисно. Yeah, not to just buy everything Не that просто someone вірити у says. всьому, що вам розказують. Okay. So all of the parts are welcome in the living room. Отже, насправді ми раді вітати будь-які частки, які з'являються у вітальні нашої свідомості. So in the IFS model, all of these different aspects of ourself are seen as there for a positive reason. They've been built into our psyche. Бо в моделі IFS основне положення IFS, власне, говорить, що будь-які частки, вони є доцільними, вони не просто так виникають, вони з найкращих міркувань виникають у нашій свідомості. One of the sometimes I had to give I give lectures, and I'm always happy if at the university these parts of people are in the living room. Коли я даю свої лекції, я завжди дуже щасливий, якщо у вітальній свідомості моїх слухачів ось ця частка.
But sometimes when my students came to class, they were more in this state of Але mind. часом мої студенти приходять в такому стані до мене в клас. It's possible if they were undergraduate students, it was Friday morning and they'd been partying too much the night before. Особливо ця ймовірність зростає, якщо моя лекція у п'ятницю зранку, а напередодні в четвер ввечері вони гуляли цілу ніч. But it's also possible, when I was teaching graduate students, they were mothers and wives. Але так само ймовірно такий стан є, коли я викладав своїм студентам-аспірантам або старших курсів, які в той час вже виконували інші ролі батьків, наприклад, і поєднували роботу, і обов'язки в сім'ї, і навчання, і це все було дуже складно. So they had gotten the kids off to school, they had Не worked було all стільки day. обов'язків, що вони мали працювати цілий день і завести дитину в школу. The kids came home from school, she got them supper, І тоді нагодувати дитину, коли вона повертається зі школи. you know, and then come to class. І тоді прийти на лекцію. So it could be a little difficult to get that part. And maybe the child was sick, right, and they were worried. І так само могло траплятися, що діти хворіли, і тоді додаткових багато хвилювань додавалося, і все ставало ще складніше. But it's possible to maybe get their student part a little bit in the living room. Але так само ймовірно, що поруч з тою втомленою часткою у вітальній свідомості з'являється ще кілька цікавих часток. And I like the fact that the artist Sharon drew in a cup of coffee. Мені дуже подобається, що Шерон, художниця цих зображень, вона в руки втомленої людини дала чашку кави. Because that reminds me to say that the physical condition that we're in affects the mental condition. Тому що це мені ще раз нагадало про те, що наш фізичний стан, в якому ми перебуваємо, напряму впливає на наш психічний стан. So a little bit of caffeine can keep you awake a little Наприклад, longer. трошки більше кофеїну може вам дозволити більш бадьоро себе почувати. So maybe some of you had some coffee before you came. Я підозрюю, що хтось з вас точно перед тим, як прийти сюди, випив кави. But it's also, there's perhaps another part there that whereas in my students' living room. Але я так само підозрюю, що у вітальній свідомості моїх студентів були присутні ще й інші частки, крім втомлених. Who is saying you have to get this master's degree if you want to have the work that you want to have. Яка постійно їм повторювала, що якщо ти хочеш закінчити магістратуру, то ти маєш зібратися, прийти на лекцію і виконати всі завдання. So just shut up and go to class. Тому замовкни, стисни зуби і йди в клас, відти вчися. So we have these different parts of ourselves that come into different situations. І тому ми бачимо, як динамічно ці частки змінюються в різних ситуаціях. So I find that each person's system is unique. То, що я можу сказати із свого досвіду, що система кожної окремої людини є унікальною. So in this model we don't say you have to have this kind of part or this kind of part. Ми в цій моделі ми не кажемо, що ви маєте обов'язково мати ті типи часток, от ті і от ті. But we just help them to become clear about which parts are active and present Ми in просто their lives. допомагаємо людині краще усвідомити, які частки зараз в конкретний момент або в період життя є присутніми в її житті. And which ones need some attention in the Які з тих therapy. часток потребують особливої уваги психотерапевта. Okay. So, but now I want to give a quick overview of some of the types of parts that are quite typical. І зараз я хочу невеликий огляд зробити тих часток, які є достатньо типовими, і в багатьох людей вони є. Oh, and I also wanted to say that in this model, health is when we can get the right part into the living room at the right time. І то, що в цій моделі розглядається як здоров'я, це коли ми у відповідній ситуації можемо актуалізувати у вікні свідомості відповідну частку, яка найкраще адаптована до цієї ситуації. And then it goes back down into the store consciousness when it's not needed, so some other part І can в той come. момент, коли ситуація зовні міняється, то на арену виходить якась, на сцену виходить інша частка, яка краще вже дає собі раду в іншій ситуації. Okay. So,
early on, already in the 60s, people were talking about the inner child. Десь починаючи з 60-х років ХХ століття в психологічній літературі говорили про зранену дитину або маленьку дитину, яка живе всередині кожного з нас. So this vulnerable child, this child that senses things, is very important for us to have. І насправді це дуже важливо мати в собі таку маленьку чутливу дитину. So it's important for us to notice when we need something, when we need some attention, we need Для нас важливо помічати ті моменти, коли ми потребуємо особливої уваги або особливої турботи про себе. Maybe we're missing people that we need to be close to. Можливо, ми сумуємо за кимось, за якимись стосунками, і нам потрібно відчувати близькість з іншими. And then we have the part of us that maybe likes to please our parents. Але разом з тим ми маємо не лише сумну дитину всередині себе, але й таку, яка дуже любить приносити задоволення своїм батькам, тішити батьків. I'm always happy when my grandchildren come into this state of mind, sometimes when they're with grandpa and grandma. Я дуже тішуся, коли мої внуки приходять до мене в такому стані свідомості і хочуть мене потішити чимось. Це часом трапляється. And there are parts of us that like physical contact. І так само є частки нас, які дуже люблять фізичний контакт. I think there was a time in COVID time in the United States anyway where people weren't being close together so much and were missing Я that. пам'ятаю час ковіду в Сполучених Штатах, коли люди не могли дуже бути у контакті, фізичному контакті один з одним. And parts could also be adult parts with these needs. They don't have to be children. Але ці частки не обов'язково мають бути дітьми, вони можуть бути дорослими частинами нас, які потребують того самого. But sometimes parts will just stay in our system at a particular age. Але так само буває, що частки залишаються в нашому досвіді в тому віці, в якому ми їх найяскравіше пережили. Тому ми сповнені частками різного віку. We also have parts that are fearful and get afraid. Так само кожен з нас має якісь частини, в яких почуває страх. These parts also have a very special job. They need to let us know that there's danger. У них так само є дуже особлива робота, функція, яку виконують ці частки. Вони попереджають нас про небезпеку і бережуть нас від небезпеки. And they can often activate our protector parts. І дуже часто, що ми бачимо, що ці налякані частки, вони активують в нас частки захисників, які бажають їх захистити. So that we can take care of ourselves. Для того, щоб потурбуватися про нашу безпеку. Or that we can protect our loved ones. Або для того, щоб ми могли захистити своїх близьких. Actually, one of the often difficulties with the American soldiers that I've worked with and have people who've worked with is that this part gets into the living room like it needs to be. Те, що я помічаю свої роботи з військовими, що дуже часто після того, що вони пережили, то у вітальній їхній свідомості в стосунках з близькими людьми часто починають з'являтися такі захисні частки. So some of their vulnerable child parts have to be put away during those conditions. Якісь їхні більш налякані і більш маленькі частки ховаються за захистом таких кремезних чоловіків. So it can be important when they begin to move back into regular social life and Бо everyday це life. дуже така сильна частка захисна, яка рятувала їм життя під час сильної небезпеки, але коли вони повертаються в таке умовно нормальне життя, до близьких стосунків, вона починає більше шкодити, ніж допомагати. So understanding if they might be cold or volatile or protective somehow, not able, understanding if they're not able to be vulnerable. Бо в такому стані людина не відчуває, вона себе відчуває не відчуває себе вразливою, вона навіть може не відчувати, чи вона голодна, чи вона чи зимно, чи інші свої якісь тілесні потреби навіть може не відчувати, була в такому стані психічному. Also, the protective parts are good at drawing boundaries. Так само наша захисна частка, вона малює наші особисті кордони, і це є дуже важлива її функція. And they can draw internal boundaries and external Це boundaries. стосується як і наших внутрішніх меж, так і наших зовнішніх меж.
And then we have some parts of us that have to do with basic needs. І так само ми маємо частки, які турбуються про наші базові потреби. Трошки неправильний переклад. So this is one of my wife's favorite І це parts. одна з моїх улюблених часток. She had the artist draw this for her. Sorry? She had the artist Sharon make this for her. Lori, my wife. Моя жінка особливо любить цю картинку. Лорі, художниця, спеціально для неї її намалювала. Because this part really enjoys food and cooking and. Бо ця частка, вона особливо багато насолоду отримує від споживання їжі, готування їжі. Right, and this part has a really good job. It tells us that we're hungry. It gives us ideas about what we like to eat. І ця частинка актуалізується, коли ми голодні, і вона так само нам дає якісь ідеї, що би ми хотіли смачненького з'їсти. I'm sorry if you haven't had supper yet, you might be activated now to start thinking about food and stuff. So you say, no, not now. І, можливо, поглядаючи цю картинку, у вас актуалізувалася і від розмови про їжу, у вас актуалізувалася потреба поїсти. Я вибачаюся за це, але я так думаю, що є і інші частки, які вам кажуть, ні, не зараз, зараз лекція, то пізніше задоволення таких потреб. So, but when I went to Germany, people said, well, pigs are not a nice thing in Germany, so. Коли я викладаю в Німеччині, наприклад, то мої слухачі кажуть, ні, зображати свиню на таких картинках – то не найкраща ідея. Maybe you could come up with another image. Тому я погоджуюся, що, можливо, і для вас інший образ був би більш доцільним. So we have the happy panda. Тому в нас є щаслива панда. Also vegan. Вона веган. But somehow this didn't do it for people. Але це так само не дуже добре, не завжди працює. So they really liked more the idea of the happy pig. І все одно ми повертаємося до ідеї щасливої свинки. But one of the issues is this part doesn't have the best judgment about what is healthy. І, власне, ця частинка, яка любить смачно попоїсти, вона не завжди має уявлення про здорову їжу. And there might be another part that comes up and says, you're eating that. І тоді може з'явитися інша частинка, яка, власне, скаже, ні, ти погано їж погану їжу, перестань це робити. How many ice creams have you had today? Тоді можна їсти морозиво, це не корисно, стільки багато. So there's another group of parts that I see as similar to the superego. І інша категорія часток, які я часто розглядаю як такі частки суперего. And these parts also have an important job of learning what's expected by the parents and the culture around them. Власне, ті частки, вони таку займають дуже критикуючу роль всередині нас, і вони дуже корисні з того точки зору, що вони завжди вивчають, що є нормою, що є в тому чи іншому суспільстві, або які правила є добрими для виконання, і вони весь час нам нагадують, щоб ми раптом не забули, як це поводити, або як правильно харчуватися і такі інші речі. So these parts learn what they're being told is good, that's bad. Власне, ті частки навчаються говорити нам, що добре, що погано, хто добрий, хто поганий і так далі. And these parts keep saying that inside our head all the І time. вони не тільки назовні висловлюють свої уявлення про світ, але і всередині нашої голови постійно виносять якісь судження про світ і про нас. And sometimes it can get too much. І часом тих голосів критикуючих буває забагато. And we can never be good enough. І тоді людина відчуває, що вона ніколи не може бути достатньо окей, достатньо доброю. And because this is a systemic model, we often have a reaction, opposite reaction. І оскільки IFS – це є такий системний підхід до психотерапії, є завжди якісь поляризовані реакції, і якщо критикуючі частки дуже тиснуть на тебе, то в якийсь момент проривається опозиційна частка на іншому боці полюсу, на іншому полюсі. They say, I don't want to do that, I won't do that. Яка опозиційно заявляє, а я не хочу виконувати, я не хочу так. I call these the rebel parts. Я називаю це часткою бунтівною часткою. And so what is the job of a rebel part? When any part is there,
There's got to be a job for it. І тоді якою є основна робота або функція тої частки будівника? So why are these built into our software system? Чому вона вмонтована в нашу систему психічну так само, як і інші частки? I couldn't hear. Protect inner child. Could be to protect the inner child, but one of their main jobs is autonomy. Але основна робота все-таки це вибудовувати нашу автономію. The protector parts are more those kind. These are more like really important to establish individual identity. Те, що ми знаємо, що для кожної людини важливо в якийсь момент розвивати і свою незалежну ідентичність від інших, свою унікальність. І, власне, ті бунтівники – це одна з видів тих частин нас, яка може нам це допомагати робити. Okay. And then we have our inner manager parts. І ще одні типи частинок, які можуть бути присутні зазвичай в психічному житті, це наші менеджери. And these are the parts that help us get things done that need to be done. І, власне, ці частини допомагають нам зорганізуватися і зробити ту роботу, яка має бути зроблена. And it's very likely that many of us spend most of our day with these parts in charge. І дуже ймовірно, що більшість з нас, як дорослі люди, більшу частину свого часу робочого проводять в таких станах. So if I sit down to have a nice quiet inner meditation where I have no thoughts and empty mind, right? Наприклад, якщо я сяду і почну медитувати, і так наче звільняючи себе від зайвих думок. So my planner part comes up. What are we going to do today? What do we have to do? We have to do Зразу this. я зауважую, як з'являється моя частка, яка намагається в цей момент спокою все планувати, і вона мені задає питання: ну що ми сьогодні зробимо, що ми сьогодні заплануємо, які в нас будуть активності попереду. So sometimes I have to negotiate with him and make a little list beforehand. Тоді мені часом доводиться домовлятися своєю тою внутрішньою частиною менеджера, можливо, навіть зробити список всього, що я маю зробити до того, як я сяду і буду прагнути спокою. Another way to integrate your manager planners into a meditation is to give them a job. Лише один спосіб, як можна зайняти менеджера, коли вам потрібно трошки спокою в голові, це дати йому роботу якусь. Because they want something to do. Бо менеджер завжди хоче щось робити. So I say, count your breaths. Тоді я кажу менеджеру: просто слухай і рахуй, як я дихаю. 1, 2, 3. Oh, where was? Oh, 1. І коли він відволікається і знову хоче планувати, то я зроблю, який там рахунок. But my manager is quite ambitious, so he really works hard at getting to 11. To getting is to 11, which is his goal. 11 breaths, aware breaths. The manager is in charge of getting 11 aware breaths. He's counting them. Так, бо мій менеджер має завдання порахувати 11 моїх подихів. Right? Which is not always that easy, actually. І насправді це не так просто порахувати і не відволікатися, бути зосередженим на диханні 11 разів підряд. But it does have a meditative effect, even if the manager is doing it. Але тим не менше я досягаю спокою. Важливо для мене спокою, якщо мій менеджер, власне, займається рахуванням моїх подихів. So managing the parts that come up in meditation are one of the ways that spirituality and parts work can come together. Власне, спосіб справитися зі своїм внутрішнім менеджером під час медитації – це один зі способів, як інтегруються і духовні практики з психотерапевтичними практиками. But then we have another manager, the multitasker. Є ще інший менеджер, такий багатозадачний, який має багато ролей і одночасно робить багато речей. And wherever I go in the world, people respond to this. І де би я не був, в якій частині світу, люди дуже чітко розуміють, про що ця картинка. Especially women. Особливо жінки. Right? Because most places women have all the traditional roles. Бо в більшості країн, де я бував, жінки мають всі традиційні ролі. And now the new open roles. І ще додаткові нові ролі, які відкрились для них в останні 100 років.
And a lot of us also have a marathon runner part that doesn't know fatigue and doesn't know pain. І так само люди часто мають частку такого марафонця, який біжить попри все, який не відчуває ні втоми, ні голоду, а тільки бажання добігти до якоїсь мети. This is one of my parts. І це, власне, одна з моїх внутрішніх часток. I used to be a marathon runner. Я в минулому бігав марафони. And this part was a little bit of a problem for me when he made a teamwork with my helper part. І для мене коли я бігав марафони, ця частка не була для мене проблемою, бо вона мені допомагала долати великі дистанції. Але коли вона об'єднала свої зусилля з моєю часткою психотерапевта, то це стало дуже великою проблемою. Because then I could help until I was exhausted. Тому що я так прагнув допомагати людям, не зауважуючи жодних ознак, що я виснажуюсь при цьому. But I still run, but now not marathons, only 5Ks. Я досі бігаю, насправді, але вже не марафони, а так десь по 5 кілометрів. I have to have a conversation with him. Я весь час маю домовлятися з тою часткою себе. Let him know I'm a little older now. Я, наприклад, йому нагадую, знаєш, я вже трошки старший, ніж був колись. So we need to take it easy. Тому нам треба трошки поволі бігати, не так He goes, багато. okay. І він тоді каже, ну добре. All right. So then we have our helper parts. Власне, це та внутрішня частина мене, яка власне допомагає іншим людям. So many of you may have gone to many classes and seminars and all kinds of different ways to be helpful to people. Тому що я знаю, що і більшість з вас, хто є тут психологами, ви пройшли багато різних лекцій, семінарів, навчань, щоб набрати багато способів, методик, технік, як можна допомагати людям. One of the main works that I do is to try and help therapists from becoming like this. Одна з основних робіт, яку я роблю в світі, в різних країнах, щоб допомагати психотерапевтам не бути в такому стані. Because actually suffering in the world is endless. Тому що рівень страждання в світі він нескінченний. So it's very important that we are able to come into relationship to what we can do in relationship to suffering. І тому нам дуже важливо створити зв'язок певний зі стражданнями і, власне, що ми можемо, на що ми здатні зробити для того, щоб зменшити ці страждання, а що ні. And that we can find peace in relationship to our limitations. І тоді ми маємо знайти певну точку спокою і визнання обмеженості своїх можливостей. Знайти примирення з обмеженістю своєї можливості, нездатністю допомогти всім. And actually this is a place where spirituality and religion can become very important. І для мене це, власне, то місце, де і духовні практики, і психотерапія можуть дуже вдало поєднуватися. Okay. And I'll talk about that a little more later. І я трошки пізніше ще до того повернуся. Okay. Then we also have the parts of us that for some reason have not been allowed into the living room. І так само в нас є такі частки вигнанці, яких з тих чи інших причин взагалі не допускаються до навіть порогу свідомості. These parts are called exiles in IFS. В моделі IFS ці частки називаються вигнанцями. And they can be exiled for two reasons. Є дві причини найпоширеніші, чи чому вони попадають у вигнанці. One reason is that for whatever reason they weren't allowed there by our parents or our culture. І одна причина, що, наприклад, просто ні твої батьки, ні та культура, в якій ти живеш, не дозволяли тобі проявляти тих якостей. But the other one is that they're carrying traumatic memories and feelings. І друга причина, чому вони попадають у вигнанці, ці частини, вони несуть на себе дуже травматичні переживання, які настільки болючі, що людина робить дуже багато зусиль, її психіка робить багато зусиль, щоб отримувати ті частинки досвіду у вигнанні. And we have another set of parts that tries to keep those unpleasant feelings down below. І, власне, є ціла система часток, робота яких заключається в тому, щоб втримувати якомога далі і довше ті частки болючі у вигнанні, або ті неприйнятні частки у вигнанцях.
And the IFS therapy, one part of IFS therapy is helping the system to eventually find the exiled parts and to bring them some healing. Власне, одна з частин психотерапевтичної роботи в моделі IFS – це знайти тих вигнанців і дати їм голос, і провести якусь роботу, яка би їх позбавила того сильного болю. Okay, so again, health is getting the right part in the living room at the right time. Отже, знову ж таки повторюся, що здоров'я – це тоді, коли у відповідний час у свідомості з'являється потрібний для цього стан в відповідній ситуації. Sometimes that's easy, sometimes it's not. Іноді це легко, природньо відбувається, іноді це досить складно. So this is not a part now, this is a little boy waiting for his Зараз це mother. не частка, зараз уявимо, що це маленький хлопчик, який чекає на свою маму з роботи. And he's probably wondering what part will mom be in when she comes home. І, можливо, він навіть задає собі питання, в якому стані мама повернеться з роботи. So mom has been working all day as a manager, so guess what part she's in? І його мама цілий день працювала менеджером. Тому можете уявити, в якому стані вона приходить додому. Have you cleaned your room? Have you done your homework? Чи Have ти you done this? прибирав Have в you done кімнаті, чи that? ти зробив уроки, чи ти зробив то все, розказує. And he might have been hoping that she would have been in this part. Але він може сподіватися, що його мама прийде в іншому стані. But it's not easy to move from one to the Але other для мами sometimes. насправді часом можуть бути великі проблеми, щоб переключитися з одного стану на інший. Fortunately, there's another state of mind in our inner system. Але, щастю, є ще один стан свідомості, який є присутній в нашій внутрішній системі. I like to see this other state of mind as our center. І я би хотів цю частину нас бачити як центр, який в собі все, який є в центрі нашого психічного життя. And if you imagine it as a wheel, the parts can come up into the living room and go back down again. Тому що наші частки, вони, власне, можуть з'являтися у нашій свідомості і далі собі ховатися з нею. In IFS, this centered place is called self. І в моделі IFS це центральне місце психічного життя або особистості людини називається self. І це, власне, такий термін, який в IFS дуже по-особливому називають. Він не подібний за визначенням на жодне self, яке ми знаємо з інших концепцій психологічних. And this is a particular definition of the word self, because self has so many different definitions. І навіть в моделі IFS немає якогось універсального визначення self, ми достатньо по-різному його описуємо. Okay. One of the ways to look at self is it's that place that can step back and be aware of our inner system. Спосіб зрозуміти, що таке self, це наче те, що нам всередині нашого психічного життя дозволяє мати дистанцію, подивитися на себе зі сторони і на свій внутрішній стан зі сторони. Schwartz calls it a meta level. Річард Шварц, засновник цього методу психотерапії, назвав це певним мета-рівнем свідомості. So that at this level we can become aware of all of our different parts. Власне, з того рівня спостереження, мета-рівня, ми можемо усвідомлювати наявність різних часток всередині себе. In a few minutes I'm going to talk about how specific work that I've done with clients brings spirituality into the IFS process. І зараз я би хотів навести приклад психотерапії, щоб ще більше глибитись в ідею духовності і моделі IFS. And it's this state of self that allows that to happen. Цей, власне, стан self, який дозволяє відбутися зціленню і якимось процесом і в терапії, і в внутрішньому психічному житті людини. Another way to look at self is to think about it as the main Ще одна menu. метафора, яка могла б вам пояснити, що таке self, це наче як головне меню. Okay, from the main menu we can go to whatever software application we need. Власне, з головного меню ми можемо перейти до якихось конкретних папочок і програм в нашому комп'ютері. And in
some of the, has it ever happened to you that you get stuck in your app and you can't get out? Часом буває так, що комп'ютер зависає. Right. So what do? Що ви тоді робите? Reset. Ви перезавантажуєте. Shut down. Виключаєте його. And hopefully when it comes back, the main menu is there. І знову, коли люди перезавантажуються, знову є меню, і все працює. So we're the same way. Sometimes we get caught in a particular mood or state of mind. І в людей якась така схожа річ відбувається, коли ми захоплені якимось одним конкретним станом, з якого нам дуже важко вийти. So there are certain feelings that are states of mind that are associated. В собі спробувати пошукати self, і то завжди треба орієнтуватися на певні якості, які ми відчуваємо, коли ми в тому стані self перебуваємо. And one of the things that I find is that these qualities of self are also what I call qualities of the heart. І ті якості self, які прописані в психотерапії внутрішньосімейних систем, вони дуже перегукуються з тими якостями серця або якостями любові, які прописані в багатьох релігійних або духовних книжках. So especially compassion. Особливо співпереживання до страждань людей. And courage. Actually, cœur is the French word for heart. І от якщо взяти courage англійське слово, то core, корінь це є від слова серце. And in this sense, it's not courage like I'm tough. І власне в даному сенсі сміливість це не така сміливість, Strong. недоторканність, здатність бути дуже сильним. Which it can be important to have too. Що так само є важливо. Other qualities are the calm, confident, and curious. Ще інші якості self це є допитливість, впевненість, спокій, пережиття зв'язку. And from this place you're able to be connected with people easily. І це в такому стані нам досить легко створювати стосунки з іншими людьми. Okay. So I like to sense that from this place we can smile to ourselves. Мені здається, коли ми перебуваємо в стані self, нам дуже легко посміхатися самим собі, свого внутрішнього світу. Through this process of doing that, we can bring harmony into our system. Коли ми посміхаємося до чого б там не було в нашому внутрішньому житті, то ми створюємо таке відчуття гармонії у своїй внутрішній системі психічній. Okay, so what I want to do is, so there's one level of my looking at spirituality and IFS where I go into the nature of the self and the nature of the heart. Один зі способів поєднання духовності і власне моделі IFS, це коли я пробував порівняти якості self і якості серця. And I'm going to a little bit later go into how Christian literature, Islamic literature, Buddhist literature describes the heart in a very similar way to how Schwartz describes the self. Спробую вам показати, як різні духовні підходи, такі як християнство, іслам, буддизм, описують якості серця, що вони є дуже подібними за описами до тих якостей self, які описані в моделі Річарда Шварца. But first I want to just give a few examples of how spirituality came into the work of my clients. І перед тим, як я це зроблю, я би хотів ще дати один приклад, як духовність в роботі з клієнтами себе проявляла в моєму досвіді. I was training a colleague of mine in this inner work. Я якось проводив тренінг своїх колег, психологів, вчив їх власне моделі IFS. And I was doing co-therapy with her, with one of her clients who had some very difficult trauma in her early life. Я був котерапевтом у одному випадку woman.
woman. Одної жінки, яка пережила дуже серйозне скривдження в ранньому віці. And we were able to work with her protector parts and manage her parts and get their trust. І ми дуже багато часу працювали з її захисними частками, які її захищали внутрішній болючий досвід, і з її частками-менеджерами, щоб дійти до її зранених частинок. And there was an exiled part of her І в неї був частки вигнанці, that was able to be brought back into her inner system that had been exiled. І нам вдалося їх дати тим часткам голос і повернути їх в її свідомість, щоб і в її внутрішню систему психічну. And it was a baby part. It was like a little part that was just like a newborn baby. І це була так часточка такої новонародженої дитини. And after we had brought harmony into her system, В той момент, коли ми певну гармонію в її внутрішній системі, it was safe for this baby to find its place in her life. та маленька дитинка новонароджена нарешті змогла знайти і собі місце в її внутрішньому психічному житті. And after spending some time, being in relationship to this infant part, І вона, та клієнтка, попала певний час, будуючи стосунок зі своєю тою маленькою скривдженою часткою. I often ask in this instance, where would you like to have this part with you now? І я часто задаю клієнтам таке питання, де би ти хотів, щоб була та частинка всередині в твоєму психічному світі. And she said, in my heart. І вона сказала, я хочу, щоб вона жила в моєму серці. So this is when this happens in the work, it's always a very wonderful time. There's this healing, there's this joining together. І це дуже такі особливі моменти терапевтичного стосунку, коли ми відчуваємо, як людина зцілюється. So I was just enjoying this moment of therapeutic healing. І тому я отримав якесь задоволення від тої терапевтичної мандрівки, мандрівки зцілення. My colleague said, could you ask that light what it is? І мій колега, з яким я був котерапевтом, запитався, чи ти можеш тої жінки запитати, більше розпитати, що вона відчуває. It hadn't occurred to me. І це питання тоді не спало мені на думку. So this light responded and it says, I am the window to your soul. І коли ми запитали, whose question it was? My colleague asked the client to ask the light what it was. Запитати то світло в серці, яке з'явилося, що ти за світло, і тоді то світло відповіло, що я вікно, window to your soul. Що я є вікном до твоєї душі. Right? And this was early in the work, this was in 1990 or so. Це було десь 90-ті роки, це ще був початок мого інтересу до духовності такої. And I wasn't familiar with spirituality flowing into the work this way. І я тоді ще не багато знав про духовність і як з нею працювати. And suddenly the client is crying. В цей момент клієнтка заплакала. With joy. І це були такі сльози радості. And she says, I feel like I'm looking directly into God. І вона сказала, в мене таке відчуття, наче я дивлюся на Бога. So it was like, whoa, I'm in a mental health agency, I'm a psychologist, and people are having a religious experience in my office. Я тоді подумав, я ж психолог, я зараз в офісі, і в мене не було мети давати людям якогось особливого духовного переживання. With my first client 10 years earlier, she went home and prayed. Але я пам'ятав тоді ж про ту клієнтку 80-х років, яка пішла додому молитися після моїх сесій. And suddenly this work was just happening. І це просто стається часом, такі відкриття на терапії. So I write in more detail about this in the last chapter of my book. Я написав книжку Path of the Heart, так? No, the first book. В першій книжці Parts Work, бо тому, власне, я автором двох книжок, та обкладинка, яка була тут на слайді, в останній главі є описаний цей випадок.
But this answered the question for me of how can spirituality be a part of healing. Але для мене це так само, ця сесія була відповіддю на питання, як духовність може ставати частиною терапевтичного процесу зцілення людини. And what my experience is, after we have a harmonious relationship with our parts, І мій досвід мені підказує, що після того, як ми маємо дуже гармонійні стосунки зі своїми частками внутрішніми, and they trust us to leave the living room for a little while, that they can leave the living і room. вони нам довіряють достатньо, щоб не перебувати весь час в нашій свідомості. Then our connection to the divine can Ми be тоді much можемо deeper. розвинути більш сильний зв'язок з духовністю, з якимись вищими силами всередині нас. And this is not for everyone, І, ймовірно, це не для кожної людини так працює, but there's a very large number of people, але я спостерігав достатньо велику кількість людей. and often their relationship, even within the religion that they're in, deepens a lot through this parts work. І я спостерігав багато кількість випадків, коли через роботу з частками людина зміцнювала свій зв'язок з чимось вищим, з Богом. So for me, there's a whole set of psychological traditions that say religion has no place here, that's spirituality is for priests, psychology. В мене на той час було багато думок про те, що про що мене вчила психологія, що психологія це окремо, а релігія це окремо, і в психології немає місця для якихось релігійних переживань, це окремий досвід. And I'll give you a very concrete example now how this can be important in the therapeutic process. Я вам зараз дам один конкретний приклад того, наскільки це може бути важливим у терапевтичному процесі. Fortunately, I have an example from the artist herself. Sorry. I have an example from the artist herself, from Sharon. Я маю приклад з життя, власне, авторки цих зображень. So she's made some drawings of it. І вона навіть намалювала це. So she went through a training in IFS with me. Вона проходила в мене тренінг моделі IFS. And she felt like she was ready to look at some of her exiles. І вона в якийсь момент дійшла до того моменту, що була вже готова працювати з її вигнанцями внутрішніми. And in the process of her inner work, she first had this image. І вона тоді намалювала ось цю картинку, яка їй спала, була в неї перед очима. So she felt in a sense like self was there offering light. Це, власне, та жінка зі світлом, вона особлює селф, яке готове дати світло тим досвідам, які вона боялася переживати раніше. And she was inviting the parts that had been pushed away to come into the. І, власне, в цей момент вона запрошує тих вигнанців підійти. Вона їх більше не виганяє. So one of the exiles that we began working with. І один з перших вигнанців, з яким ми почали працювати тоді, was her physical illness. Це було її фізична недуга. She had a very, very serious immune system disorder. Вона страждала і страждає на дуже серйозне імунне захворювання. She started having it when she was 20. Вона вперше це захворювання з'явилося в 20 років, коли їй було. And they said you probably will not live past 40. І лікарі давали прогноз, що вона не доживе до 40 років. But she was able to live partly because of a particular part. Але вона була здатною дожити і навіть довше жити, і це було завдяки одній частці всередині неї. So as soon as she began to in the therapy process, I became aware of the fact that this part was exiled. Я в терапевтичному процесі зрозумів, що є частка вигнанця. Because she was seeing 22 clients a week, managing her whole household, even though she was very sick. Бо навіть незважаючи на свої захворювання, вона умудрялася бачити 22 клієнти на тиждень і ще робити багато іншої роботи. So I had the question of wow, you seem very sick and yet you seem to just feel like it's important to keep pushing. І тоді я дав таку рефлексію, що ти
ну, так виглядає, що ти дуже хвора, але з іншого боку щось тебе дуже штовхає вперед. And with that question, she told me for the first time about her illness. І, власне, тоді вона мені вперше зізналася у своїй хворобі. But as soon as she started doing that, this part came into the living Але room. як тільки вона хотіла більше розповісти мені про своє захворювання, її в неї змінився психічний стан, вона стала ось такою, як на картинці. And this part says, I want nothing to do with that part. І ця частина сказала, нічого подібного. We're not sick, we're going to keep going. Ми не хворі, ми продовжуємо працювати. Now, one of the things about the IFS model is that we honor the protector parts Що like дуже this. важливо в моделі IFS, що ми не виганяємо того захисника і не боремося з ним, а ми його визнаємо і вступаємо з ним в діалог. So, she was able to say to this part how she knows that she's the reason she's still alive, she's been very important. Тоді вона сказала цій частинці, що я знаю, що одна з причин, чому я досі жива, це завдяки тобі, і ти дуже важливий рушій мого життя. But that it would be useful if she would allow Sharon to recognize her limitations. Але було б дуже корисно, якщо би ти дозволив Шерон і зустрітися з її певними обмеженнями фізичними. She said, no. І та частка сказала, ні, ніколи. We're not doing that. Ми цього не будемо робити. So one of the questions we always ask is, well, what are you afraid would happen if Sharon acknowledged the degree of illness? Це питання терапевтичне, яке ми в таких випадках ставимо, чого ти, оця частинка, найбільше боїшся, що станеться, якщо Шерон визнає свої фізичні обмеження. She says, I'm afraid she'll die. І та частка сказала, я боюсь, що вона помре. So I'm not stepping back. Тому я не відступлюся. And we were stuck. І ми зупинилися. And then I remembered Тоді я згадав, that the week before I had invited the people in my training to find a spiritual resource. Що десь тиждень тому на духовному тренінгу духовності, який я проводив, я просив людей думати про їхній духовний ресурс. And Sharon had brought in, so we couldn't get the part to step back. Sharon had brought in an image of Sophia. She calls this Sophia. І Шерон, власне, була на тому тренінгу, і вона створила такий свій духовний ресурс, який назвала Софією. And she felt a deep connection to Sophia. Вона відчувала дуже сильний зв'язок з цією Софією. And it turns out that the protector was willing to step back. The warrior was willing to step back if Sophia was present. І її захисна частинка, яка взагалі не хотіла ніколи не говорити про її слабкі сторони, вона погодилася відступити, якщо Софія прийде і буде присутня. And so what happened was the sick part could come into her system. І лише тоді її хвора частинка змогла увійти в систему, в її внутрішню психічну систему. The warrior did not want to hold her hand. Sorry? The warrior didn't want to І ми touch her. бачимо, що той захисник, він не хоче її торкатися, він далі продовжує осторонь стояти від неї. But she let a part that was called nature girl touch her hand. Але є інші частки, які не проти з нею стояти разом. Actually, it's very common at the end of the inner work that the parts come together in a circle like this. І в той момент, коли відбувається внутрішня робота з внутрішньою системою людини, це достатньо типово, коли частки встають в певну систему одна поруч з іншою. And after a fair amount of work in the future, І ще за кілька сесій, коли було пророблено певну психічну роботу з Шерон, the warrior part lost her rigidness. її захисна частка поступово почала втрачати таку ригідність. And began to be helpful with her managing her illness. І більше уваги і допомоги приділяти її хворобливій частинці. Okay. All right, now we have We left half an hour. half an hour left, yes. All right, so I'm going to tell one more healing story and then I'll see if we have time to get to the other stuff. Maybe question and answers?
Do you have some questions at this point? I mean maybe one more story and then questions and answers. All right, one more story, then questions answered. Добре, я вам розкажу одну історію з терапії, і тоді ми перейдемо до запитань і відповідей. So I spent about 4 years working with mental health workers in the Middle East, in Jordan. Я кілька років провів, допомагаючи психологам, психотерапевтам, іншим людям, які допомагають з проблемами ментального здоров'я на Близькому Сході в Йордані. And one of the men was a psychologist from Beirut. І один з чоловіків в моїй групі це був психолог з Бейруту. And in our first session that we worked in, І на одній з перших сесій, коли ми з ним працювали, he started out with the problem of procrastination. Він підняв проблему прокрастинації. Kind of a typical problem somebody might bring in. Багато людей скаржаться на неї. I won't go into the details, but pretty soon we found that the reason for the procrastination was a little boy. Я не буду зараз вдаватися в деталі, але досить швидко ми з'ясували, що одна з основних його причин прокрастинації був маленький хлопчик. Who believed that none of this mattered anyway. He was hopeless and. Який мав таке переконання, що жодні зусилля не мають значення, що він абсолютно безпорадний щось змінити. So when he went to visit this little boy, і коли йому вдалося відвідати всередині себе того маленького хлопчика, he was like 8 years old boy. Йому було десь так 8 років тому. He was in the middle of the building where everybody goes during bombing, right? You know І where цей that хлопчик, коли я запитувала, де цей хлопчик, розкажи мені, то він мені розказав, що цей хлопчик зараз перебуває під ракетними обстрілами, він заховався в будинку в якійсь кімнаті. Because in Beirut at that time in Lebanon there was a horrible civil war when he was 8 years old. В той час, коли тому психотерапевту було 8 років, на той час була дуже жахлива війна у Бейруті. And then he was carrying a great deal of unpleasant and hopeless feelings in his neck. І він ще з тих часів закарбував всередині свого тіла, особливо в ділянці шиї, дуже багато відчуття безпорадності, щось змінити. And I'm giving a shortened version now. Я зараз трошки коротшу версію розказую вам. But as we identified this black stuff that was in his throat, і коли ми, власне, ідентифікували з ним, оце таке щось чорне, що перекриває йому горло. He invited Mary. He was a very strong Christian. І він, власне, той клієнт, він був дуже серйозно віруючим, і в той момент він в свій образ внутрішній запросив образ Святої Марії. And Mary was able to come and to take this from the little boy's throat. Власне, Марія тоді прийшла і забрала те, що його душило. And he felt a lot of relief from that. В той момент в терапевтичному процесі він відчув дуже багато полегшення. He was a little disoriented because it happened so fast. Він був трошки дезорієнтований, бо це відбулося дуже швидко. But he felt a lot of relief and he was very happy to have this strong connection to Mary. Але він відчув, тим не менше, дуже багато полегшення і такий дуже сильний зв'язок з Марією. And then about 2 months later, і тоді десь за 2 місяці he was back in Beirut. Він знову повернувся до Бейруту. And you remember the big explosion that happened in Beirut? І в той час у Бейруті стався дуже великий вибух. And after this explosion, his friends came to him and said, "Let's go in and help." І після того вибуху його друзі звернулися до нього за допомогою, щоб він пішов, допоміг збирати завали і рятувати людей. He said, "I can't do that." І він сказав, я не можу це зробити, я наче хочу, але я не можу. And he was very upset and he was very angry, but he didn't know why. І він був дуже засмучений, дуже злий, але він не міг сам собі пояснити, чому він не може цього зробити. He said, "It's not like me not to be able to help." Бо це дуже нетипова для нього поведінка, він завжди допомагав, а тут він просто не міг себе пересилити це зробити. Fortunately, about that time, I was having a Zoom therapy session with a small group of Десь в той therapists. час я проводив, власне, Zoom-сесію з терапевтами, і з ним, зокрема. So it turns out that this young boy, now a 9-year-old, not only experienced the bombing raids, І тоді з'ясувалося, що той
хлопчик 8-річний, до якого він знову повернувся в своїх спогадах. Він тоді пережив не тільки атаки і ховання в сховищі від ракет. But on his way home from school, a car bomb exploded and killed many of his friends. Але так само він пережив, що одного разу, повертаючись зі школи, ракета втрапила в шкільний автобус і вбила дуже багатьох дітей. And he was a half a block away, so he didn't get hurt. Він був за кілька кварталів від того місця, відповідно він не постраждав. But you can imagine he was very upset. Але він дуже перелякався. And he found this little boy part on the top of the roof. І всередині себе він в образі знайшов того хлопчика на даху, який The roof of their apartment house in Beirut. в багатоповерхівки, де вони жили. And he was screaming at Jesus. І цей хлопчик стояв і кричав на Ісуса. How could you let this happen? Як ти дозволив, щоб це сталося? Right. So he just couldn't stand it. He couldn't believe it. Він не міг ніяк повірити, як таке взагалі можливо. So I checked and asked him, this is a therapeutic process right now. І зараз я вам трошки переповідаю терапевтичний процес, як далі він відбувався. And I said, so how is it for you when you see this little boy? What's happening in you when you see this little boy part of І я yourself? тоді запитав, що відбувається з тобою, коли ти так зі сторони спостерігаєш за тим маленьким хлопчиком. He said, well, I have a lot of parts reacting, Він каже, в мене дуже багато реакцій, but they're all willing to step back. але вони всі погодилися трошки відступити і дати місце. And this is important because if the parts step back, then he can meet his part from his center, from В his self. терапевтичній роботі це дуже важливо, коли ми домовляємося з іншими частками просто відійти і далі дати людині простору для того, щоб вона могла зустрітися зі собою, своїм self. And then he was able to be with this little boy being angry. І тоді він зміг просто побути по-людськи поруч з тою дитиною, яка була так налякана і такою злою. And to accept his anger. І прийняти ту злість. But then I had a question in my mind. Well, normally at this point I would invite him to ask for a spiritual source, right? Because I know he's a strong believer. І тоді мені спало на думку таке запитання, бо я знала, що він дуже віруюча людина. But one part of me said, well, really? But he's so angry at Jesus. How can we invite Jesus in here? Але інша частина мене казала, він же такий злий на Ісуса, який допустив це все, щоб це все трапилося. Як я можу його зараз про це запитати? But I have a deep trust both in the spiritual sources and if he's in self. Але разом з тим я маю дуже багато довіри до енергії self, так само як і до таких духовних. And so Jesus came. І тоді я запитав, де Ісус зараз. And he accepted І він сказав, Ісус зараз прийшов. He accepted his anger and his hopelessness. І прийняв його всю злість і його безпорадність. In fact, he said, and Jesus himself was weeping. І тоді я запитав, що Ісус зараз робить. Він сказав, що Ісус зараз плаче. Right? Which makes sense, right? Because that's what Jesus does. He takes on the sorrows and the pains of the world. Це має дуже великий сенс, бо ми знаємо те, що робить Ісус, то Він розділяє з людьми їхні страждання. So the boy began to calm down. І той маленький хлопчик почав заспокоюватися. And then he calmed down and he says, but you know, I still have this knot in my stomach. І тоді той клієнт, той психолог сказав, знаєш, я досі маю такий згусток чогось в себе в животі, як горіх. He said, how can I have any hope if even Jesus can't make the difference and Як я stop this? можу мати хоч якусь надію, якщо навіть Ісус Христос не може нічого змінити? And so I had him spend some time with this knot. It turned into a stone. І я провів якийсь час з тим горіхом, і нам вдалося його перетворити на камінчик. And it was a dark stone. І це був такий дуже темний But камінчик. he noticed a light in it. Але він помітив, що всередині того камінчика пробивається промінчик світла. And I said, what do you want to do with the stone? Do you want to move it out? Do you want to put it І я somewhere? запитав, що ти хочеш зробити з тим камінчиком, ти хочеш його десь виконати, десь поставити. He said, no, I want to leave it there. І чоловік сказав, ні, я хочу його залишити.
and Jesus will be with me with this stone of hopelessness. І я думаю, що Ісус Христос залишиться зі мною з тими переживаннями безпорадності. So it was time to close the session. Але то був вже час завершувати сесію. And so then he reported that a week later he was in communion. І тоді десь за тиждень він написав, він вже був тоді знову у своїй спільноті. And he said the stone began to glow. І він сказав, що цей камінчик всередині нього, він помітив, як він почав світитися. And light began to arise in him and pour over him. Він відчував, як світло поширюється по його тілу. And he felt an experience that he never experienced before Такий був якийсь досвід, якого він раніше ще не переживав ніколи. of peace and being covered by І це був такі відчуття спокою і миру, яке його накривало. by divine light and love. Як відчуття любові, якогось божественного світла всередині. And then it was very interesting. So he said after that time he shifted. He felt very different. І після того моменту він поділився, що він себе зовсім по-інакшому почуває в житті тепер. And a few days later someone called him and said, "Can you come and be with this family that lost 2 sons who were firefighters in the explosion?" І хтось до нього подзвонив десь за 2 дні і запитався її сім'я, яка втратила 2 пожежників, які приймали участь в гасінні того вибуху, чи ти би міг допомогти цій сім'ї. And so he was able to go to this family and deal with their anger and their hopelessness in a way that was very healing. Піти до тої сім'ї і зміг бути і розділяти їхню злість, їхню безпорадність, щось змінити в тій ситуації. So all I know is that these are experiences that people have. І все, що я знаю як психотерапевт, що це ті досвіди, які люди мають. And many of these experiences completely change a person's life. І так само мій досвід мені говорить, що такі сильні досвіди, вони змінюють життя людей. Right. So I wanted to share that and share some of the stories to make it sort of concrete for you. І для мене було важливо поділитися тими історіями, щоб зробити свою лекцію таку достатньо конкретною. Okay. So, okay, now we'll stop with that and maybe just take questions that you might have. Ми на цій ноті зупинимося, і якщо у вас є запитання, то ми можемо їх відповісти. Any comments? Я вам буду чекати, ми будемо з мікрофоном Шановні учасники, у нас є запитання із онлайну, із наживо, тому давайте ми будемо робити по черзі. Одне з залу і одне з онлайну. Я з залу беру, а ви з онлайну прочитайте, будь ласка. You explained how therapists should make a therapy with religious people, but what do you recommend to psychologists if their clients are without religious beliefs? Mm-hmm. That's a good question. По перекладу, що якщо людина віруюча, то наче ви розказали, як з нею бути, але якщо людина не є віруюча, то так, як тоді бути з духовністю в її житті? You know, I ask people to just kind of sense into what helps them feel alive. Я тоді задаю людям проханням відчути, що їм допомагає відчувати життя, або що їх наповнює життям, what brings them back to their center. Або що їх повертає до справжньої сутності себе. It might be nature. Це може бути природа. In the cards that we work with, there's a picture of a tree, a beautiful tree that goes up into the light and comes down into the ground. Я працюю з проективними карточками, на одній з карточок, напевно, є такий малюнок дерева, такого, який дуже має таке багато життєвої сили. And a lot of people who are not religious will find this tree as a symbol for both reaching up into light and being anchored in the ground. І багато нерелігійних людей дуже часто обирають цю карточку, якщо що їх поєднує з землею і тягнеться до неба. But I have people that don't have a religious interest. Але так само трапляються клієнти, в яких немає ніяких релігійних інтересів. Especially when I was in the community mental health clinic, I didn't say, okay, what, you know. Особливо, коли я працював в клініці з психічних розладів, то я людей дуже не вимагав від них, або не в ту тему їх не обов'язково. But a really important question is just to ask them what has been their experience with religion.
Але це добре і гарне питання, задати людині питання, які ти маєш загалом досвід з релігією. So I'm not sure how it is here, but in the United States there's been a lot of religious trauma. People were hurt by their church. Бо я не знаю, як тут, але в Сполучених Штатах Америки є багато людей, які є травмованими церквою. So by asking the question we can get the story І задаючи такі питання, часто піднімаються історії. About their religious journey, and we can find out if they have any interest at all in opening some kind of spiritual path that may be very different than they grew up with. І тоді піднімаються якісь історії, і ми бачимо це як шлях, на якому я задаю питання, чи їм було б цікаво, або ми десь шукаємо, чи є якась можливість повернути до їхнє життя духовність, релігію. І це може бути зовсім інакший досвід, ніж вони мали до того. Or like the woman I talked about, she returned to her path, but at a different doorway to Christianity. Як, наприклад, ту жінку, випадок якої я згадував на початок, яка повернулася до релігії, але через інші двері до християнства. But mostly it's like if that's an interest of theirs, I welcome that. Але в більшості випадків, якщо я бачу інтерес людини до того, то я запрошую, розвиваю той інтерес. But you know, sometimes another thing that gets in the way is the parents might be very rigid in their religious beliefs. Але часом я бачу, особливо в історіях тих людей, якщо їхні батьки були дуже такими ригідними. So the person didn't want anything to do І with тоді людина дуже така опозиційна до того всього і не хоче мати нічого спільного з релігією. So I don't know if that helps some. Тоді це не дуже допомагає. And honestly, I'm not so much an expert in that now because almost everybody who comes to me knows my specialty. Але зараз я вже, напевно, дуже експерт, бо ті клієнти, які до мене приходять, вони знають, в чому я спеціалізуюся. So then you just do regular therapy, whatever you do IFS therapy. IFS therapy without spirituality works. Ну, але IFS терапія без духовності так само працює, тому цілком. Дякую. Thank you. Yeah, I was just going to say first that usually it is taught without spirituality, IFS. Ну я ж хочу зауважити, що IFS в переважній більшості вивчається без духовного компоненту. Це щось, що я інтегрую в своїй роботі. Yeah, so this is my specialty. That's not IFS's specialty. Це не є спеціалізація IFS, це просто моя особиста спеціалізація. Аню? How can you get an education or certification in your method? Більшість питань стосується власне того, де можна навчитися тому методу і отримати сертифікацію. Most questions from the chat where we can teach this method. Yeah. So actually, as I said, IFS is planning on coming here, and they are, I think, starting in the new year. They will start to have monthly Zoom presentations to kind of introduce new people to IFS. Я думаю, що я вже говорив на це питання, давай відповідь, що десь 25-го року планується, а з зими плануються якісь такі регулярні, можливо, щомісячні презентації, щоб більше познайомити людей з цією моделлю і запросити навчати в майбутньому. Actually, I want to see if I can get to my website. There's no website, I know this site. There's no website? No, Where's the website? maybe some of the other presentations. Oh, okay. I wanted to give people my website because on the website there's a contact form. And if you wanted to be in touch with the IFS Institute, you could contact me and I will forward it to them. Ви можете через мій сайт, власне, There it is, yeah. Ось є адреса сайту, і ви можете через цей мій сайт сконтактувати зі мною, і тоді я ваші контакти передам інституту IFS, і в такий спосіб ви можете бути долучені до майбутніх активностей, які буде робити інститут. So you can just, there's a contact form on the website. Там є якась форма, яку ви заповнити, наскільки я розумію. And I will forward it to them Я тобі передам. and put you on the email list. Ви будете без емейлів тоді. You got the questions back there, right? Good. Окей, з залу, чи хтось хотів би? Thank you for your speech, firstly.
Do you agree or maybe don't agree that this harmony between parts in our living room is like a symbol of our individual God? Ми можемо вважати, коли гармонія досягається всередині часток, що це і є певним уособленням нашого внутрішнього Бога. A symbol of our individual God, separate from any other God, or I'm not sure I understand individual God. Does it mean individual God? It's like every person has his own God. It's like different meaning of God. Yes. Well, in the tradition that I come from, they believe that the person gets the image of God that's right for them. I think that's what you mean. And the harmony of the parts helps to deepen the access of that, or comes from that. Я думаю, що досягнення гармонії внутрішньої, воно відкриває певний шлях до духовності і посилює цей зв'язок з духовним. І з тої релігійної традиції, з якої я виходжу, то наче ця сила просто має відкритися всередині людини, вона там завжди є. І люди в достатньо подібний спосіб, я так розумію, це переживають. From the chat? Yes. Як ви ставитесь до роботи з особистістями за допомогою листів? So what is your, What is your opinion? What is your opinion, yes, on working with parts by the letters method, like writing letters, receiving letters, something? Not talking, but writing letters. And we work with parts by writing letters. Sure, and journaling with parts is really good. I think kind of you mean journaling, right? Yeah, like journaling with parts is a good idea. I mean, just writing down. Я думаю, що писати щоденники або вести якісь такі внутрішні спостереження за своїми частками, це є взагалом дуже добра ідея. Yeah, but it's good if you not only write letters, but that you listen back. І це може працювати, якщо ви не просто пишете щоденники, але й надсилаєте комусь, і вам хтось надсилає відповідь. Yes, please, I will read. Thank you for your lecture, Tom. I want to ask, is there any exception of this method? Є якісь обмеження цього методу? And whether there is at all? Risk? І чи є взагалі? Risk. Так. Is there any risks or limitations of the method? The method has many different ways of being used. Насправді цей метод дуже в різні способи використовується. The deepest therapeutic method uses a lot of inner imagery process. Сам по собі метод, він використовує багато роботи з уявою клієнта. I wouldn't use those methods with people who easily are regressed. Я би не використовував цей метод з тими людьми, які легко регресують. I would work with it more externally with maps and images Я би працював з outside. ними не з внутрішніми образами, але з малюнками, якимись зовнішніми об'єктами. I don't think there's a danger. Екстерналізованими. I don't think there's a danger of using the parts language. Я не бачу ніякої загрози в тому, щоб використовувати мову часток. But inner imagery work is something to be careful of, especially with people with that diagnosis of borderline or Але з роботою з внутрішніми образами я був дуже обережний в роботі з пограничними, наприклад, особистостями. it can work with those, but you really have to be a very skilled therapist. Тобто, в принципі, можна працювати більш екстерналізовано, але для роботи з людьми з психічними розладами треба просто більше навичок для такої роботи, бути дуже обізнаним. From the chat? One more question from the chat. What is the difference between IFS and schematherapy? Різниця між схемотерапією та моделлю IFS. The biggest difference is that in schematherapy, there's no focus on self the way there is in Найбільша IFS. різниця, напевно, полягає в тому, що у схемотерапії взагалі не йдеться про селф і не виокремлюється такої психічної реальності, як селф.
And the parts of us, the different schemas actually, Але схеми, вони дуже подібні до того, те, що ми називаємо частками моделі IFS. have bodily dimensions, Як і схеми, так і частки, вони мають тілесні відчуття за собою, emotional dimensions, емоційні переживання, cognitive dimensions, когнітивні якісь уявлення, думки and imagery dimensions. і образи. And Кожна схема це має, і кожна частка це and має. I think in schema they tend to stay longer and more in the cognitive level. І мені здається так, що в схемотерапії багато є когнітивних інтервенцій, де людина осмислює свої схеми. But the self is also a big difference with other imaginary work, like І Jung's active imagination І work. так само ми знаємо, є багато напрямків терапії, які використовують образи уяви в своїй роботі. І знову ж таки, модель IFS від цих методів відрізняє ідея self. Okay. Yeah, she had a question that she didn't get to answer. There we go. Дякую. Ви розповідали, що в 80-х роках працювали в клініці, де в людей разом з ментальними розладами були духовні проблеми. You were told that in 80s you work in a clinic where you see patients not only with mental issues but also spiritual issues. No. Well, that clinic did not invite that. Ну, тут це не означає, що люди зверталися до клініки з духовними проблемами. Він просто спостерігав, що це часто люди мали це. Так, It я was якраз, only the beginning of the question. Wait a minute. так, я якраз хотіла запитати, як ви розрізняєте духовні проблеми і ментальні розлади? Тобто як діагностуєте How you духовні проблеми? differentiate actually mental disorders or mental issues from spiritual issues? I work with the parts reaction to the religious issue or to the psychological issue. Я можу працювати з реакцією часток наших внутрішніх як на ментальні проблеми, так і на питання релігії. So sometimes there's a whole group of parts that are struggling about religion. І часом я можу спостерігати, що є ціла група часток, які мають особливі проблеми з релігійним досвідом. And if we listen to these parts, they can help resolve the religious issue. Якщо ми уважно слухаємо, що говорять на ті частки, то це допомагає розв'язати якісь внутрішні релігійні сумніви або. So unless there was a real strong, serious mental health issue that was there, I wouldn't spend a lot of time trying to differentiate. І якщо мова йде про якісь серйозніші психічні розлади, то тоді я не буду це диференціювати. Я буду більше психічно I наставлена. mean, there are times in schizophrenia Ну, наприклад, при шизофренії. where it gets very confusing. Це буде дуже заплутано розбиратися з ідеями Бога, хворого на шизофренію. And that's a whole other area. I wouldn't do this therapy with them. Я тоді не буду цього робити з пацієнтом з шизофренією. Not all schizophrenia, but ones where certain dynamics were there. Можна тоді ще додати, це відрізняється від екзистенційних питань і логотерапії? Logotherapy and existential things, how different to work with meaning and to work with spirituality is different. Honestly, it was so long ago that I studied logotherapy and existential therapy that Actually, я колись вивчав, власне, логотерапію, екзистенційну терапію давно, was 50 years ago. 50 років. I can't remember. Я вже не дуже пам'ятаю навіть про що вона. But it's my experience is that all models can flow. The parts work does not exclude models. It just gives a new dimension to them. І я думаю, що різні моделі, я так відчуваю, що вони десь перетинаються, і вони всі є релевантні в роботі з клієнтами. Просто робота з частками трошки додає якогось іншого бачення. And it's not the answer to everything. І точно вона не є відповіддю на всі проблеми людей. We have a rich menu of therapies to use these days, and that's На fine. сьогоднішній день у нас дуже велике меню всього, що ми можемо запропонувати клієнтам. What's important is to find a good fit between the therapist and the method. Я думаю, що це дуже важливо
щоб терапевту підходив той метод, яким ви. And for the client to find a good fit with the therapist and the method. І тоді і клієнту підходить цей метод і цей терапевт. Okay, I think we're just about there, right? Do you have one more that we have to? Маємо час хіба на одне останнє питання з залу. So we have time for a last question from Mhm. the audience. Таке питання. Наскільки цей метод є в роботі короткотривалий чи довготривалий? Is it this method used for short term or long term therapies? Both. And which better? I have people who do 1 or 2 sessions. У мене є клієнти, які робили тільки одну або дві сесії. Especially, my specialty actually is doing therapy with therapists. Оскільки я спеціалізуюся на терапії з терапевтами, то зазвичай це короткі сесії. And I might do a couple of sessions to untie something that was really stuck. І я можу зробити тільки кілька сесій для того, щоб розв'язати якусь проблему всередині людини, в якій вона застрягла. And then they can go back and work with whoever they're working with. І тоді вони повертаються до роботи зі своїми клієнтами. Partly because I travel all over the world. Ну, right? тому що я багато мандрую, то я не часто можу запропонувати тривалий But стосунок. I have a few people I've been seeing for 15 years, so. Але в мене є так само клієнти, яких я бачу майже 50 років. But that's more supportive therapy, Але and це більше така підтримуюча терапія. but still with IFS. Але зараз моделі IFS я їх використовую. Добре, дякуємо всім. Ми ще зараз кілька хвилин. Буквально просто організаційні питання. Запис лекції буде надісланий впродовж тижня-двох тим, хто зареєструвався, або хто вказав свою пошту, коли заходив сюди.